Пункт пропуску «Нові Яриловичі». В'їзд та виїзд до Білорусі сьогодні тут проходить без змін. Черг зі сторони України немає. Минулої доби суттєвих змін обстановка не зазнала, міжнародний рух також змін не зазнав. Наприклад, в пункті пропуску «Нові Яриловичі» державний кордон перетнуло близько 500 транспортних засобів і близько 1300 осіб. Закриття кордону з Україною напередодні ввечері анонсував самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Далекобійники, які перетнули кордон з Білоруссю, кажуть, про заяву Лукашенка нічого не чули. Чого такого не слышал? Я не знаю, сейчас мы уже вчера уже заехали. Ну уже сколько уже? Вчера уже белорусским я остановился где-то, не знаю, там 10 вечера. Нет. Днем было 4, так и вот поспали, и вот сейчас вот прошел. Вот украинская граница была закрыта, вот стояли. Белорусами было быстро. Кроме слухов ничего, я выходил ночью, поэтому, вернее, как после обеда вчера выходил, еще это сарафанное радио ничего не разнесло. В штатном порядке, по времени тут постоянные пробки. Тут без заявления Лукашенко там или еще чьих-то, оно так здесь есть. Пока обстановка там спокойна, тільки передають тільки по радіо, а так все спокійно, ніяких машин двигаються туди-сюди. Ну, нейтралка до нас, звісно, забита, тому що Білорусь пропускає, а Україна. Далекобійник Андрій із Білорусі каже, про заяву чув, але уваги на неї не звернув. Да, слышал. По границу проходили, как обычно. Задержек не было. В связи с температурным режимом там собралась очередь просто вот еще. Так граница работает в штатном режимі. Вчора з 8-ї вечора Білорусь посилила охорону державного кордону, сказала Галина Шаховцова. Вчора ввечері ми отримали офіційну інформацію від білоруської сторони, що з 20-ї години вони здійснюють посилену охорону державного кордону. От як ми знаємо, сьогодні Республіка Білорусь святкує День Республіки. Причиною для закриття кордону Лукашенко назвав поставки зброї з території України до Білорусі. За повідомленням прес-служби Держприкордонслужби, за півроку на кордоні з Білоруссю вони затримали 27 одиниць зброї. Серед них – жодної вогнепальної. За наявними у Держприкордонслужби України даними, відповідні показники білоруської сторони на суміжній ділянці кордону ще нижче. Ольга Онищенко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.